На Мукачівщині виявили сказ у лисиці. Фахівці зафіксували випадок сказу лисиці у селі Вільховиця Мукачівського району. Про це повідомили в головному управлінні Держпродспоживслужби в Закарпатській області. Спеціальна комісія проведе засідання, на якому буде затверджено заходи з профілактики поширення та ліквідації сказу на території цього села. Наразі ветеринари Мукачівської районної державної лікарні ветеринарної медицини обстежують сприятливих домашніх тварин у Вільховиці та щеплять їх від сказу. Всім людям, потерпілих від тварин, укуси, подряпини чи обсипання, негайно звертайтеся до лікаря. А тварину, яка завдала шкоди, доставляйте до ветеринарної служби для клінічного огляду та ізоляції протягом 10 днів. Уникайте контактів з бездомними тваринами, не торкайтеся руками трупів тварин, тварини, підозрюваних у захворюванні та обсипання ними предметів.